Будуть ревізію робити, що квартала. І був один такий чоловік, який був ревізором, він був компетентний в цій справі. І він хотів проводити ревізію. То він його вигнав в церкві, чоловік, який там що керував, і він видів, що це злодійство, тепер доходив, але він вже помер. І він йому сказав, священнику, де ж ті чаші, де то все. То він... Він казав, що я його хотів бити, коли ти затискав. Подивіться мені в очі, людину. Подивіться мені в очі. Ви совість маєте? Я дивлюся, я там так його не ставлю, де ви, яким ти місце його, там з правого боку ти стояв. Людину! І священником теж. Людину! Ви мене з собою не путайте. Ви від церкви ступіться, йдіть туди вам. Ви мене з собою не путайте. Чуєте? Ви мене не путайте з собою. Коло церкви не сваріться. Я буду ходити. Ви були тоді в цьому? Я? Чуєте? Я вже також я не махнув. Дивіться, вон люди, дивіться, подивіться людей. Слухайте, хіба так можна на мене плювати, так мене очерняти? Людина, прешу очі, очі прешу, Чуєте, що ви захищаєте? Що мене міліціонер вивів, тому що мене там не треба. Ви мене злодієм зробили. Що ви? Що я вас крав? Кого я крав? Ви чуєте, що говорить людина? Чуєте? Що я помагав? Я парафіян, і ми всі парафіяни голосували за священника, бо ми знаємо, що він чесна людина. І ми всі, і зараз підніміть руки і скажіть так всі. Люди добрі! Хто за священника? Підніміть руки! Дивіться довкола! Довкола, підніміть руки! Хто за священника? Ще раз підніміть руки за священника! А ви вірите тим? Оцим брехунові вірите? Та він поплюжить, він розумієте, як отой. Я не знаю, хто. Людина, бідла людина, так може зробити. Я. І хочуть влаштувати священника. Це брехня. Ви маєте діти, ви маєте внуки. Знаєте, таке саме знаєте. Я знаю. Маєте саме знаю. Ми хочемо бути церковною війною. Що? І проти дітей. Сьогодні може і по сербі, і ще тих народів. Я просто говорю за повільну, розумієте, я навіть десятку не хочу. Я вам кажу, дійте, я не є десятку, але я хочу, я просто Богові служу. Камеру виключили, я не даю згоду на репортаж. Не рухайте, не рухайте. Виключіть, будь ласка. З якою цілею ви знімали чашу в церкві? Хто вам дав дозвіл? Ви дозвіл брали когось? Ви звідки ви є? Ми з Терка Україна. Ви що хочете? Священника знову двоїх. Ви бачите, що робиться? Що тих троє людей зробило? Ви бачите, за чому? А скільки є? Покажіть. От порахуй, Тореньку, зараз. Покажіть дійсно. Тут троє. А де решта? Де решта? Скажіть, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, я знімала церкву на основі того, що це є пам'ятка. Хто давав дозвіл? Хто дозвіл давав? З дозволу мали ці цілу? Це місце, розумієте? Тут люди приходять. З якої цілі ви часу знімали, будь ласка, га? Хто вам давав дозвіл? Прошу? Ми з телебачення. Ну і що ж телебачення? Ну і що? Ми маємо право знімати. Чашу і церковні речі? Хто вам таке право давав? Ну почитайте закони. Це громадське місце, пам'ятка архітектури. Будь ласка, документи, хто ви є. Покажіть, будь ласка. Документів при собі немає. Ага. Можете перезвонити до Ярослава Полтавського. Ви документи не маєте? Ви документи не маєте? Документи в машині. Хто ви є? Покажіть, будь ласка, документи. Принесіть, будь ласка, документи. Ви прийшли на роботу. Ну що ви прийшли? Будь ласка, принесіть документи людям, покажіть. Ви прийшли на роботу, ви знімаєте, ви прийшли на роботу. Покажіть, що ви прийшли. Це мало. Це є наш священник, і от наша громада. Будь ласка, документи принесіть. Так само, як пас ряса, документи. Я так зрозумів, що вас купили, напевно, так? Чого купили? Ми приїхали. Вас купили? Скільки вам заплатили? Таке велике свято, люди прийшли молитися. А ви з чим розбираєтеся? З ким? Ви чому не постелите церкву? Ярослава Полихатова, який курує, зокрема, пам'ятки архітектури області. Він мав документи чи ні? Він мав документи. Які? Перезвонити зараз до нього. Так.
А ну, давайте. Доказ. Давайте, зараз будь ласка. Ви знаєте, що я вибачаюся, ще вас тут перебуваю. Ви священник, плюйте і підіть. Вже не всі лістійки. Плюйте і підіть. Доказуєте. Не потерняв все. А ви така побожна людина до священника так говорите? Ні. Вони за мною, вони за мною. Хвилину. Слухайте, ви доведете його до інфаркту. Чого ви вчепили? Священника. Чого ви вчепили? Священника. А чого ви потерняти тут подорожі? Плюнути на бабу. Хвилинку, будь ласка, ну ще раз. Включіть, будь ласка, камеру. Ще таке ніде не було к нам. Включіть, будь ласка, камеру. Ще раз не йде. Нічого не було к нам. Ще не бійте. Хвилинку уваги. Чого його чіпати? Що Тарас? Піднесіть, будь ласка, руки. За що? Зараз хвильку, я скажу, за що. Я дві руки я дам давати. Хто з вас бачив, що в церкві пропали чаші, ікони, іконостаси і тому подібне? Ну, то піднесіть, будь ласка, руки. То багато дурних. Хто бачив, що пропали чаші? Ніхто не бачив. Ніхто не бачив. Чому ви вівторок не відкрили церкву, як була експертиза з Тернополя? Що ви не показали? Ви самі собі заперечили. Не судді, ми там приїхали. Ми маємо фотографії, щоб я розглядаю. Ми маємо фотографії. Знімайте свої. Вони вас купили, вони вас сюди запросили, ви їх знімайте. От туди об'єдніть собі і знімайте. Ви купили? Та ви суди постійно, суди за судами. Де ви гроші на суди берете? Де ви гроші на суди берете? Хто вас фінансує, га? Ніхто нас не фінансує. Ми хочемо правди вернутися в повноваду. Все, більше нічого не хочеш. Я бідна людина. Та розходіться люди по домах, а вони наші тут лежають. А нехай собі лишаються. А вони не лишаються. Ти не кричиш. Все, вкрали, ми розберемо. Я знаю,
ключі. Документи можна зараз ідентифікувати. Давайте ми візьмемо так. Є 20-ка церковна, так чи ні? І давайте хто не звідти, хто і 20-ку, і раніше священку. Не знімати, не гайдурня. Хто з вами знімає? Ви на якій підставі тут що знімаєте? Хто вас купив? На якій підставі? Ви на якій підставі? Забирали камеру, кажіть, показує документи. Я кажу, у мене мами. Що мені треба казати? Дитина маленька на руках. Кидає дитину під машину.